Холодні факти та статистика є найпромовистішою інформацією у найбільш критичний час, адже оперують корисними та правдивими даними. Про те, якою є демографічна динаміка Радехова та району, чи розвивається та примножується наше місто навіть у такий нелегкий час, наш наступний сюжет. Попри військові дії на сході України, життя на мирних територіях не стоїть на місці. Проте все ж набирає нового ритму, адже за останній час значно знизився загальний рівень життя населення. Чи не впливає негативно нестабільна політична та економічна ситуація на рішення молодих людей створити власну сім'ю, виховувати дітей, ми вирішили дізнатися у керівника відділу державної реєстрації актів цивільного стану, реєстраційної служби Радехівського районного управління юстиції у Львівській області Лесі Хоми. Вітаю вас, пані Лесю. Доброго дня. Лесю Богданівна, якою є демографічна ситуація за останні півроку у районі та місті? Ну, на сьогоднішній день ми можемо підвести підсумок за перше півріччя 2015 року щодо державної реєстрації, зокрема реєстрації народження дітей. У нашому районі зареєстровано 279, смертей 360 та 111 пар нас уклали шлюб на протязі першого півріччя по нашому районі. Якщо порівняти ці дані із минулорічними, чи є якась динаміка, певні зміни? Тут, напевно, хороша динаміка є для нашого такого зростання, тому що в порівнянні з 2014 роком, за перше півріччя цього року, у нас зареєстровано більше народжень. Це, зокрема, народжень нас більше зареєстровано на 15. Смертей нас теж дуже так гарно і зареєстровано на 33 менше смерті. І шлюбів нас зареєстровано на 2 шлюби менше цього першого півріччя 2015 року. Все-таки, як не парадоксально, військова ситуація нам не заважає, так? Я так думаю, що ні. Це є така вагома статистика і така радісна статистика для того, щоб у нас смертей менше, народження все-таки збільшується і укладаються шлюби. Незважаючи на таку ситуацію, яка у нас складається зараз в Україні, життя продовжується. Так, які імена були популярними цьогоріч? Цього року у нас найпоширеніші імена, які нарікалися діти на протязі першого півріччя 2015 року, це найпоширеніші імена жіночі. Це були Анастасія, Софія, Вікторія, Соломія, Марта, Ангеліна. Чоловічі іменами це були Владислав, Павло, Олег, Максим, Денис, Артем, Андрій, Дмитро. І також нас зустрічаються рідковживані імена. Це для жінок, для дівчаток цього року нарікали дівчаток такими іменами: Ема, Бернадетта, Аріна, Евеліна, Євангеліна. Чоловіків, хлопчиків: Устим, Вільям, Леон, Даніель, Давид. Також я знаю, що вас можна проходити так на запис по електронній реєстрації. Будь ласка, поділіться умовами. Так, для будь-які питання, які з'являються в наших громадян, жителів району, відвідувачів, можуть записатися на попередній електронний запис нашого відділу. Я думаю, що електронна адреса з'явиться на екрані телевізорів. І також можуть звернутися до нас по телефону 214-03, наша адреса Львівська, місто Радехів, Львівська, 14. Також я ще хочу звернути увагу на те, що яка реєстрація в нас прийшла взагалі по найбільша реєстрація, яка прийшла в нас по виконавчих комітетах. Це, зокрема, реєстрації народжень нас найбільше зареєстрували по селу Павлів, народжені 28, смертей 15, а шлюбів 6. Злопатинська селищна рада зареєстровано 23 народження, смертей 36, шлюбів зареєстровано 6. Стоянівська, смертей, 6 пар уклали шлюб. Яструбичівська сільська рада, народжень 9, смертей 6, шлюбів 3. Сморжів зареєстрував народжень 9, смертей 15 і 1 шлюб. Є деякі сільські ради, що не зареєстрували жодного народження, це по Барилову немає реєстрації у нас народження, смертей і шлюбів. Є такі на сільські ради. Але маємо надію. Я ще також хочу довести до відома, що у нас на протязі першого півріччя зареєстровано два шлюби з іноземцями. Це з громадянином Росії і з громадянином Сполучених Штатів Америки. І також в 4 сім'ях нашого району народилися двійнята, стали 4 сім'ї щасливими. Зразу на 2 дітей в їхній родині. Сьогодні гостем нашої студії була Леся Хома,
Дякую вам за корисну інформацію і сподіваємося, що ви ще до нас не раз завітаєте. Дякуємо за ваше запрошення. Я рада бути у вашій студії і до нових зустрічей. Всього доброго.